Резонансне зникнення молодого виноградівця перевернуло закарпатське містечко з ніг на голову. Більше 2 місяців там шукають тіло 29-річного Василя Гоблика, якого у ніч із 9 на 10 травня вбили 2 місцевих та викинули тіло до річки. Тим часом судовий процес триває. Вже вдруге 2 закарпатцям, які зізналися у вбивстві Василя Гоблика, обирають запобіжний захід. Цього разу у міськрайонному суді Ужгорода. Ми надіємося на те, що суд буде справедливим. То була наша дорога людина. Тут зібралися всі люди, яких ви тут бачите, це йому близькі люди. Його батько, його кумов'я, друзі і всі. Просто так все так не закінчиться. Небайдужі друзі та родичі зниклого Василя Гоблика вимагають, щоб затримали її дружину одного з чоловіків. Саме вона допомагала позбутися тіла. Однак у справі проходить лише як свідок. Люди, які прийшли на підтримку підозрюваних, коментувати ситуацію відмовились навідріз. Коментуєте ситуацію? Ні, не коментуємо. Ну, може ж є якась позиція? Є. Можете її висловити? Я її притримаю при собі. Побувати на розгляді справи нашій знімальній команді так і не вдалось. Суд обмежив допуск журналістів та вільних слухачів на судові засідання через карантинні обмеження. Як повідомили пізніше, слідчим суддею було задоволено клопотання правоохоронців та продовжено строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчим суддею було задоволено клопотання правоохоронців та продовжено строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою до 19 вересня поточного року. Можливість внесення застави не була визначена. Інкримінувати статтю 115, тобто вбивство, підозрюваним і досі не можуть, бо ж тіло зниклого Василя Гоблика і досі не знайдено. Пошукова операція триває понині, до неї долучені правоохоронці, водолази, кінологи, а також родичі, друзі і просто небайдужі містяни. Стільки часу пройшло, що вже у всіх людей лише одна думка, то що вже тіло треба шукати. Ми будемо шукати тіло, щоб чоловіка провести в останню дорогу. Пошуки ми будемо продовжувати до тих пір, поки ми не знайдемо тіло.